погіршення економічної ситуації, пошук кращих перспектив все частіше стають приводом для українських випускників отримати європейську освіту. Іншим стимулом є подекуди менша вартість оплати за навчання в Європі. Диплом програміста в українському виші Владиславу обійшовся би у 9,5 тисяч гривень на рік. Хлопець обрав дешевше на 1,5 тисячі гривень навчання у Польщі. Планую навчатися за кордоном. На факультеті програмістства. Більше перспектив і європейське життя. Перша і одна з найголовніших перешкод на шляху здобування європейського диплому для українського студента – це складність спілкування іноземною мовою. Щоб отримати відповідний рівень знань, необхідно пройти спеціальні курси або наймати репетитора, що позначиться на сімейному бюджеті. Однак і це не стає на заваді отримання закордонної освіти. Наша школа надає можливість випускникам нашої школи здобувати так званий німецький мовний диплом, шпрахдиплом або ДСД-диплом, як його називають. Він засвідчує володіння німецькою мовою на рівні B2-C1 згідно з європейською системою оцінки знань. Чернівчанка Тамара, провчившись 2 роки в престижному вузі Києва, відправилась здобувати освіту в Німеччині. Дівчину привабила якість викладання. В основному навчання там полягає в самостійному опрацюванні. Тобто, взагалі, відвідування лекцій та семінарів, воно вільне. Чим добре там навчання, що воно все дуже комп'ютеризовано, тобто всі лекції, всі матеріали, все викладається в базі. Інша проблема наших студентів в європейських вижах – психологічний стрес і банальний брак спілкування у перший час навчання за кордоном. Це справді є, особливо найважчий це перший місяць, оскільки все нове. Просто нікого немає. Про статистику інтелектуального відтоку нам розповіли в управлінні освіти Чернівецької міської ради. Цього року, аналізуючи вступ 11-класників, можемо сказати, що вже понад 30 учнів є уже зараз студентами європейських вузів. Ці ж глобалізаційні процеси, які відбуваються в Європі, і те, що наші учні вже все частіше можуть їхати за кордон і дивитися, як там відбувається той же самий процес навчання. Чиновниця вважає, країна лише виграє, якщо українські студенти використовуватимуть тут знання, здобуті в Європі. Тим часом у Європі діє чимало привабливих програм безкоштовного навчання, які дають можливість талановитим студентам за результатами конкурсу отримати іноземні гранти та стипендії. Майя Гуменна, Катерина Карпо, Ярослав Левицький. Місцевий час.